справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю, в ефірі «Тернопільська погода». 13 березня – Міжнародний день сну. В середньому ми витрачаємо третину свого життя на сон, а його тривалість залежить від віку. До 18 років людина повинна спати не менше 10 годин. У віці від 19 до 55 років – 8 годин. А після 55 людині достатньо всього 6 годин на добу. А про те, якою буде погода в Тернополі та по області 13 березня – дивіться далі. Всім привіт, мене звати Діана. Погода по області. Хмарно з проясненнями. Вночі та вдень невеликий дощ. Вітер північно-західний – 7-12 метрів за секунду. Вдень по всій території пориви 15-20 метрів за секунду. Температура впродовж доби – 5-10 градусів тепла. Погода по місту. Хмарно з проясненнями. Вночі невеликий дощ. Вдень часом дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура впродовж доби 6-8 градусів тепла. Бажаю вам завжди висипатися та бути у гарному настрої. До зустрічі на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».